Ну цуж, поляці, дінки нашому шановному безпожитечному ідіоту. Добре, не бенже шановному Кларенбаху, який допущив ще пожитечної ідіотичної помилки, через яку він просто вигляда на медіях як безпожитечний ідіота. І мислю, що то обострення. І в зешлим року, в тим самим часі, він теж допущував ще тих помилок, о яких ми мовили, коли він мовив о Україні. То через призмат тих ідіотичних помилок і його відзи ідіотичної, його юж запсутого розуму, треба сондіч о тих тематах, о яких він мовить, він юж те темати, куди впровадза в онпіні. І попаще, поляці, як ідіотично вигляда навіть Яцек Курський вченню того безпожитечного Кларенбаха. Кларенбах мовив, що так, курди, ведлух того, що там на покладі були служби агентів СБ, служби спеціальної української СБУ, то значить, все капут. Українська сторона сам винна. Nie ma wątpliwości, że Rosja w tej sprawie złamała prawo międzynarodowe nie po raz pierwszy. Ale przepraszam, to oddajmy też głos, żeby było uczciwie Federacji Rosyjskiej. Federacja Rosyjska twierdzi, że miała do tego pełne prawo, dlatego że na pokładzie tych jednostek, które zostały staranowane, czy jedna staranowana pozostały zatrzymane, były osoby, które były z pecagentami i tyle. І даємо справедливі роси глос до порівняння, баланс, хто прав, хто винен, курди. Я перділі. Іля чоловік вже працює в тих медіях і допіра позостає ще таким ідіотом. А то для того, що Яцек Курський за ним не шледжі, не пілює того, що у нього в голові твоже ще ідіотизм такий. Ведлок його відзи. Świętej pamięci 96 zabitych pod Smoleńskiem polskich obywateli, patriotów polskich, były winne przez to, że tam leczeli również i agenci służby specjalne. Przez to, że oni tam leczeli, to znaczy Polska winna teraz. Według jego wiedzy można takich przykładów dziesiątki przeprowadzić, nie będę zabierał czas państwa. Сама Польська винна, бо в тій Польщі сам служба спеціальна, курди. І вона в тим винна, во всім. Що діється, там, де Польська заісняна, сам там, де вона була, там, де вона в чимсь учасничала, вона винна, бо в тій Польщі сам служба спеціальна є. О, курди, Кларенбах, блін. 21 вік, Яцек Курський, ай, хеллоу, ау. То ведлух Кларенбаха через то же на покладі Туполева 10-м року лечав святої пам'яті генерал Блащик, то для Путіна, для русських, то теж була провокація. Так виходить Кларенбах. Стронок, яка została спровокована. Порошенко мовив о провокації, сторона російська również мовив о провокації, чи генеральні єдна велика провокація, але хто за нею стоїть? No, nasze stanowisko w tej sprawie jest jednoznaczne. Wielki rozumnik, to zostało wyrażone bardzo szybko w momencie, w którym te zdarzenia miały miejsce w oświadczeniu Ministerstwa Spraw. No tak, pierdolnięty Кларенбах. Антоній Мацаревич mówi o jednej prowokacji. Jarosław Kaczyński mówi o jednej prowokacji ze strony Rosji, ze śledztwem smoleńskim, z Aladinem, raportem, pierdolniętym Laskiem, Millerem. Мразей паскудних підарастів. Та і Путін теж мовив о якійсь провокації. Хто в тим, хто, чия то провокація? Повідь ще, шановні політиці, чия то провокація? Так, хто Кларенбах пита в 21 віку? А я повім, чия то провокація, шановному сполученству польському, то провокація твого Кларенбах мозгу пердолентего, пристажалего. Без контролю, який зостав ще, і Яцка Курського, який жалує пінензи на нормальних редакторів на телевізії польській, провіцовий, так повідчий. Для чого, курде, урахоня нема в голові, в розуму, праві жадних провокацій? Сон там малютки такі, ну, в падешки.
Dlaczego u niego nie ma? Bo on, kurde, kontroluje siebie codziennie, można tak powiedzieć. А Кларебах не контролює, по яких шан он там щеді, поляці. Яце Курський, по яких шан тобі форси дає, піс, правіця. Не хлепі нам пудом тих форси, які і за Польську, і за Україну вальчуть. Рівніш за опозицію російську. І виходить так, поляці, що кіде чоловік обок вас при урочистій коляції приймує їдзення. І разом з тим перджі люб жига, обок щедзонцем стола. То велика огида обжида, то просто, щоб того чоловіка вивалиш і спердалиш з того місця. Бо то ідіотизм, то хороба психічна. То саме і з професіоналізмом. Кеде на том студії, курде, з податника польського. Вхланящим. Грубі мільйони форсу, і Кларенбах випердаля такі бжиткі, ідіотичне, непрофесіональне джинікажа, професіоналіста, виповідзення, як і зараз, як і в тамтим року, то якась нього вартощ, де ідом те форси на трещ, а трещ виходить гувно, трещ, варта. Для того і виходить, що треба вивалити того Яцка Курського, бо він несе тільки патос, патосном піаровском трещ і ніц венцей. Чи може рахонь повинен за всіх вас запердалять там дві-три вночні зміни, бо ви вже не надаєте ще на ніц те пердальненте джернікажу, на мільйони виданої форси ТВП-інфо польські. І курди, кожен відповідальний поляк повинен бути службом спеціальним для свого краю, щоб знайдовач і виелімінувач, інвігілювач, як це, чи таких корисних ідіотів для служб, для медій, обцих, вивядів, пропагандистських медій, ворожих, окупантських і решти, тим більше, що Польська граніше з тим Росією, терористичним режимом Путіна. А Кларенбах так і не ще. І деньки тільки джинікажам в нет київським, правдивим полякам, які сам в Києві, свят довідав, що о тій впадки Кларенбаха, ганебний, ідіотичний. І я рівніш о тим довідав, що і підкреслюю, що ніц у того Кларенбаха позитивного в голові не відбилося, а наоборот тільки рецесія і ремісія його політичної свідомості, логіки політичної, інформативної, здольності притворювати інформацію за свято. І уж за старий, альцгеймер уж політичний, тен Кларенбах, нестети. Треба його змінити, так само, як і змінити того Яцка Курського, на більш адекватного, нормального, а не популісти, як зайонц, курди. Бо форси, видані польським податникам на патріотичні медіа в Польщі, для суверена, там, для спарча пасу патріотичного польського, не відповідаєм своєм трещі з тим Кларенбахем. Бо і Польська, і Україна знайдує ще в єдній стрефі впливу того розбіровця Кремля. Був єдним багні того розбіру Кремля. Через що? Через те, що він так і, курде, сука, великий, так, тен Крем, курде. Треба кленка чим, потім в меншиніство впадач, вірші писач, як писав Норвід і решта. Через те, що через свої помилки найперв тих малих панств не з'єднали ще, а розлончили ще. І для того жодної моці не приставили для того розбіровця атеїстичного комухи режиму. І це он плечі зараз, тен Кларенбах. Он біже рація стану чи рація вагулі того
терористи розбіровця кремлівського і ставить на один тор, на один на мене навник. І в українському рація, що для нього опція, це кремлівська рація, це українська рація. А польська ніби там десь, в Африці. Же вона тут не пшичим, але вона в єдним вузку та польська, а он у нього то вимика з його альцгеймерського політичного мозку. То пацан не потрібні такі дюніка же, курди, на ТВ Пополоні, яка видає слони мільйони форсу на пінкний образок без трещі, люб з ідіотичним трещом того Кларенбаха, видає, курди, мільйони форсу. Я перділя. А потім, курди, дібім, що поляці, для чого у нас таці розбіри такі, для чого у нас завжди гвалчий окупант забіє? Бо, курди, через таких ідіотів кажисних, пожитечних, як Кларенбах. Бо поляці через таких дженікажів ставим ще он ким? Ідіотами. Попросту. Потім вибираємо собі на виборах, люб, не на виборах, так і саме жонт ідіотичний, який їх допровадзе до кленськи і до розбіру. До того розбіру, де їх рабуєм, валцем і розшелівуєм. А вони потім співаємо патріотичні пісенки. То кеди ти пісенки патріотичні співач? Кеди юж по розбіру, кеди юж в окупації, в розшавах і в рабунках. Люб трохи завчешній, вказуєнц на великі помилки, як робі я, курди, то співам те пісенки. Же ви, курди, первенційні запобець розбіру польські. І робі я то, курди, задармо. Я мам, курди, таких слонних форсів, як у Кларенбаха на тих медіа слонах.